Шановні громадяни України, тільки що закінчилось засідання Ради національної безпеки та оборони України. Підсумком саме цього засідання є негучні рішення для медійного простору, а дуже важливі висновки для нашого суспільства і українських громадян. Вони звучать просто. Все під контролем, причин для паніки немає. Першим питанням засідання, звісно, була ситуація на сході нашої держави. Ми працюємо заради повної деескалації ситуації та руху шляхом мирного врегулювання. Знаємо про все, готові до всього, віримо в краще. І робимо для цього абсолютно все. Все, що потрібно. Разом з нашими партнерами, нашими дипломатами, а головне – нашими військовими. Вони у нас найкраще, вони нас захищають, а нам потрібно захищати їх. Бути спокійними і не кричати «все пропало». Те ж саме стосується і енергетики. Другого питання на сьогоднішньому засіданні РНБО. Було обговорено, і ми можемо констатувати, що спокійно пройдемо весь цей опалювальний сезон. Передумов, аби стверджувати це, достатньо. Газу у підземних сховищах України достатньо, запасів вугілля достатньо, на електростанціях і в портах вони перевищили вже 1 мільйон тонн. Щодня завдяки ритмічним поставкам, зокрема залізницею та морем, вони зростають. Одним словом, приводів для оптимізму достатньо. Чи є щось, чого недостатньо? Є. Тільки одне – причини для паніки. Їх немає. Також триває наша протидія COVID-19. Наша означає не тільки дії влади. Наша – це спільна боротьба і керівництва держави, і вас усіх, шановні громадяни України. Що можете зробити ви, крім простого дотримання норм безпеки? Правильно. Вакцинуватись. Наразі кількість нових випадків захворювання дійсно зростає. Але рівень госпіталізації майже двічі менше у порівнянні з піком захворюваності восени 2021 року. Одна з головних причин – це вакцинація. Люди, які мають щеплення, переносять хворобу набагато легше. Рівень смертності набагато менший. У медзакладах зайнято лише 28% ліжкомісць, тобто більше 2/3 ліжок є вільними. І нехай такими вони і залишаються. Для цього потрібно продовжувати збільшення темпів вакцинації в Україні. Ми працюємо над її стимулюванням. Ширшою і більшою стає наша програма «Єпідтримка». А в рамках неї від сьогодні 1000 гривень від держави люди старше 60 років зможуть витрачати на купівлю ліків. Крім цього, протягом лютого ми додатково розширимо програму для літніх людей. Вони матимуть можливість використання цих грошей на оплату комунальних послуг. Також незабаром програма буде розповсюджуватись і на громадян України віком 14-18 років. Крім базових цілей на спорт, музеї, кіно, театри, подорожі та інше, вони зможуть витрачати гроші у сфері освіти, на освітні курси, освітні послуги, освітні програми тощо. Є чітке розуміння, що імунітет зростає після кожної наступної дози вакцини. А стратегія бустеризації вже стала єдиним стандартом для всіх розвинених країн. Бустеризація – це бустерна доза, третя доза. І в рамках програми «Єпідтримка» буде додано ще 500 гривень плюс для тих громадян України, які отримують третю бустерну дозу щеплення. Але найголовніше – здоров'я кожного з вас. Воно безцінне. Вакцинація довела свою ефективність і безальтернативність. Наразі
не тільки в Україні, в усьому світі. Не потрібно ризикувати, довіряючи різним пліткам або чуткам. Вже сьогодні з боку ВООЗ та інших медиків, науковців є поки що дуже обережні, але оптимістичні прогнози, що після нинішнього сплеску пандемія піде на спад і у таких масштабах більше не повернеться. Є усі шанси сподіватися, що 2022 рік може бути останнім для пандемії COVID-19. Для цього потрібен високий рівень охоплення щеплень. Ми маємо бути вакцинованими, щоб бути здоровими. І це безальтернативно. Я бажаю всім 36,6. Бережімо себе, збережемо Україну.